Польща витратить рекордну суму на модернізацію війська. До 2026 року уряд країни має намір спрямувати на це майже 49 мільярдів доларів. У планах збільшення чисельності армії, оснащення її сучасним екіпіруванням та технікою, зокрема літаками п'ятого покоління. Першочерговим завданням у Варшаві вважають зміцнення східного флангу. Разом з тим у Міністерстві оборони визнають, попри заплановане рекордне фінансування, потреби війська набагато більші.